За словами експерта з питань децентралізації Валентина Бойка, в умовах пандемії коронавірусу власники малого і середнього бізнесу в громадах зазнали збитків. Пандемія – це вибила почву з-під ніг. Є розуміння, що динаміку цю треба поновлювати і громадам треба допомагати. Треба дати місцевому самоврядуванню гарантовані майданчики, наповнення бюджетів своїх. Валентин Бойко каже, що одним із головних завдань підприємців, які наповнюють бюджети громад, стали пошуки альтернативних шляхів збуту продукції. Наприклад, у Галицинівській громаді у 2020 році на равликовій фермі виростили 50 тонн равликів. Але експортувати їх на європейський ринок не вдалося. Тому на підприємстві розробили власну методику виробництва муцину – слизу равликів. Із муцину виготовляють натуральну косметику. Основний напрямок його реалізації – це була Південна Європа, країни Південної Європи, але ковід, звісно, вніс свої корективи. І справа в тому, що, ви знаєте, у них також присутні повністю моменти локдаунів, коли повністю все зачиняється, нічого не працює. Тому готельний, туристичний, ресторанний бізнес там повністю закритий. Співвласниця ферми Ольга Пономаренко говорить, що в країнах Євросоюзу споживають 300 тисяч тонн равликів Мюлетт у рік. Європейські фермери вирощують 200 тисяч тонн, тому був попит на равликів українських фермерів. Втративши ринок збуту, українські виробники змушені утилізувати равликів, тому що вони протягом року знаходяться в сплячому стані у холодильниках. А це енерговитратний процес для власників бізнесу. Основна задача наша була виростити равлика і в сплячому стані відправити його на експорт в Європу. Але зараз в Європі не всі ресторани працюють, в Європі не такий великий туристичний сезон, як всі звикли, і тому равлика, звісно, вони і менше закупають. Тому ми адаптувалися до цієї ситуації. За словами Ольги Пономаренко, на підприємстві розробили власний унікальний метод збору равликового слизу – муцину, з якого почали виготовляти косметику. Орієнтувалися в розробках на китайський муцин, чистота якого – 68%. Коли ми його здобули, профільтрували, зробили з нього сухий стан, ми відправили в Бельгію, і з Бельгії нам прийшов сертифікат якості, там, де було сказано, що муцин, який ми здобули, має чистоту 96%. Ми ще відправили в Ізраїль наші зразки. Вони нам не прислали відповідь з параметрами, але вони зараз ведуть переговори про замовлення 100 кілограмів сухого муцину. Ну, так, до речі, він виміряється в грамах. Костянтин Пономаренко розповів, що крім виробництва муцину на експорт, на підприємстві розробили лінію натуральної лікувальної косметики з муцину. Ми витратили багато часу, щоб її розробити і отримати, і зараз у нас дуже виходить. І тому ми сподіваємося, що це буде один із сенсів, коли українці будуть казати, а наші змогли, а у наших вийшло. Ми хочемо зайняти таку ланку і виробляти такий продукт, яким би пишалися всі українці. Павло Пономаренко каже, що він розробив навчальну програму для фермерів з метою розвивати виробництво равликів на території громади та регіону. Хочемо зробити школу, щоб навчити місцевих фермерів Миколаївщини, Галицинівщини вирощувати на своїх присадибних ділянках, на своїх паях, на своїх землях ОТГ, навчитись вирощувати равлика і гарантовано не мати проблем зі збуту, гарантовано здавати нам його як переробникам. Голова Галицинівської територіальної громади Іван Назар каже, що реалізація цього проєкту сприятиме покращенню рівня життя людей. Ми себе вважаємо так, що ми успішна громада, а це завдяки тому, що в нас дуже тяжкий був шлях до цього всього і зібралося багато однодумців, які працюють на користь громади. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.